Раді пропонують дозволити демобілізацію військових через 18 місяців з моменту призову. До Верховної Ради України внесли законопроєкт, яким пропонується дозволити демобілізацію військових після 18 місяців безперервної служби. Але є умова. Відповідний документ зареєстрував нардеп Олексій Гончаренко. Враховуючи нову реальність російської повномасштабної агресії, невизначеність терміну остаточної перемоги, ймовірне збереження російської загрози навіть після завершення війни, а також керуючись Конституцією України та принципом справедливості, необхідно обмежити термін мобілізації кожної окремої людини, а також гарантувати відстрочку від наступної мобілізації для людей, котрі відслужили встановлений термін. йдеться у пояснювальній записці до законопроєкту. Нардеп вказує на те, що одні люди віддають обов'язку значну частку свого життя, тоді як інші взагалі нічого не віддають, і це, на його переконання, є порушенням Конституції України, а також загальних принципів справедливості та рівності перед законом. За словами Гончаренка, невизначеність щодо термінів служби негативно впливає на морально психологічний стан воїнів. Таким чином, метою законопроєкту названо рівномірний розподіл військового обов'язку між усіма військовозобов'язаними. При цьому умовою демобілізації є попередження про бажання звільнитися за три місяці. Якщо ж військові висловили бажання продовжувати службу, то вони не будуть демобілізовані. 9 листопада президент Володимир Зеленський підписав закон про продовження мобілізації до 14 лютого 2024 року. Заступниця голови комітету з нацбезпеки і оборони Мар'яна Безогла повідомила, що у Раді готують законопроєкт про позбавлення від строчки від мобілізації частини українців, зокрема здобувачів Другої та Третьої вищої освіти. Президент Зеленський також обговорив із військовим керівництвом питання мобілізації, демобілізації та ротації. 28 листопада нардеп Фадір Ваніславський казав, що у раді обговорюють можливість законодавчо закріпити право військових на демобілізацію після 18 чи 36 місяців безперервної служби.